Полуницю в області вирощують всюди. Та, мабуть, найбільше її на Виноградівщині. Солодка ягода облюбувала тутешній клімат і тому тішить фермерів гарним врожаєм. Ми на площі, де знаходиться сорт Дарзелит. Це такий сорт, що солодкий, дуже його люблять усі. Дуже багато цукру в ньому і ванільний такий вкус. Саме тут дозріває перша на Закарпатті ягода. Зараз збір врожаю на полуничних плантаціях у самому розпалі. Перший збір врожаю ми проводили 7 травня. Ну, вже що масово пішли. Ну, і до теперішнього часу. Ну, вже мало менше йде, вже нам на спад іде. Основний врожай. Ще, може, 2 тижні буде сезон. Збирають ягоди кожні 2-3 дні по мірі достигання, але починають працювати на полі з 5-ї години ранку. На даний час десь 12 у нас робітників, ну, то в основному сусіди, родичі, що допомагають нам. Так до обіду нам треба зібрати площу, бо треба і збути ягоду, щоб повезли до ранку на завтра на ринок, бо свіжа продукція була. Хоч збір полуниці справа і нелегка, та ніхто не скаржиться, адже посмакувати ароматної ягоди можна вдосталь прямо з грядки. Гарні, красиві, червоні. І з білим кінчиком теж можеш. Але не дуже зелені обробили. Дуже вкусно, без ГМО. Їсти, кілько маєте бажання. Полуниця – найпопулярніша ягода не лише на Закарпатті. Залюбки купляють її з інших регіонів країни, розповідає пані Світлана. На початку сезону було хвилювання, що через карантинні обмеження буде проблема з реалізацією продукції. Однак, на щастя, ринки збуту відкрили. Відкрили ринки, є у нас покупці, що забирають і довозять до ринків у віддалені області. У Львів, у Франківськ, на Київ. Коли який заказ? Майже щороку, каже пані Світлана, частина врожаю пропадає. То через лісні дощі, то через заморозки, як, приміром, цього року. 20% врожаю змерзло. Зато держиться і ціна ягодам. Ми розраховувалися на найвеликий урожай. Ну, із-за погодних умов найслабо. А от щоб виростити ягоду, а потім її зібрати, потрібно добряче попітніти, а ще й немало вкласти коштів. Щоб дістати такий урожай, зразу треба наладити площу під посадку, плантацію. Потім купити розсаду, посадити, то все доглядати, підживляти. Проводились ми воду, плівку захищаємо, робимо плівку, тому що не росли бур'яни, так легше доглядати за ними. Но плівка іще захищає вологу, не випаровується так. Ну і, звичайно, без води вони не будуть рости. Треба постійно подавати воду. Зато робимо орошувальну систему, капельниці, під плівку, насоси, помпи б'ємо, щоб була вода. Поласувати полуницею жителі Виноградівщини за сезон можуть вдосталь. Кажуть, оскільки ця ягода має багато корисних властивостей, мають чудове здоров'я. Ну і своїм покупцям радять не тільки додавати ягоду в свій раціон зараз, але й заготовляти про запас. З неї вийде чудове варення, але щоб зберегти максимум вітамінів, краще її заморозити, щоб взимку мати можливість покуштувати свіжу ягоду.